Щодня на сміттєзвалище привозять в середньому по 5-6 вантажових ялинок, які переробляють на щепи у спеціальній дробильній машині. Щепи збирають у контейнери ємністю 10 кубометрів, каже майстер полігону твердих побутових відходів Едуард Дашевський. За його словами, за день наповнюють 2 таких контейнери, іноді більше. За день, як вам сказати, скільки ялинок поступає з міста, що площадки зачищаються, всі ялинки звозяться сюди до дробильної машини і переробляються. В день можемо набити 2 контейнери, по мірі можливості, скільки ялинок поступає. Крім того, ми ще б'ємо гілля, ото, що ви бачите. Це все використовується на опалення. Працівники житлово-комунального господарства просять хмельничан не викидати ялинки у сміттєві баки та підземні контейнери для сміття, а залишати поруч на сміттєвих майданчиках. Раз в день або двічі, раз в 2 дні приїжджає машина бортова, яка їх підбирає, завозить на полігон сміттєвих відходів. Там стоїть у нас велика дробілка, ми її дробимо на тріску. Раз в тиждень ми відповідно набиваємо 13 кубів її тріски, відвозимо на комунальне підприємство «Чайка Лазня номер 1». І там використовується як паливо для твердопаливних котлів. Використання щепи для опалення лазні дозволяє заощадити на дровах. Частину сировини, отриманої від переробки ялинок та гілля, використовують для опалення приміщень на сміттєзвалищі, каже майстер Едуард Дашевський. Дробильна машина на сміттєзвалищі працює від електрики. Крім ялинок, я ж говорю, гілля ще. З города гілля, що звозять, дерева, от умоложують дерева. Це гілля, все сюди йде на полігон і все воно перероблюється. Круглий рік, да. Хіба що якась поломка є, то там туди обслуження машини, там то такого. А так то круглий рік постоянно. Використовувати перероблені ялинки можна не лише для опалювання, каже голова Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги Наталія Міронова. Наприклад, тирсу можна використати для підживлення в парках. Навіть в зоокуточках, в зоопарках можна використовувати біомасу, певні частини цих ялинок. Тобто, насправді, можна дати друге життя такому відходу, по-перше, і, по-друге, не збільшувати кількість тих відходів, які і так накопичуються в дуже великих масштабах. Леся Боровець, Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.